Слава Україні, всіх вітаю на каналі. Так, нарешті дочекались свій відео по якійсь роботі по фрезі. Трактор уже також чекає, хоче в поле їхати. У нас то сонечко, в принципі, світить днями. Але таке, морозець сьогодні, 5 було градусів морозу, і на калюжі на полях стоять, то поки в поле не їдемо. Не можу толком доробити, вже другий раз за рік захворів, знову горло, і в грудні місяці болів, коротше, якийсь капець. Неправильно, напевно, лікуюся. Але таке, почуть працюю. Що зроблено по фрезі? Ось вал підготував, зачистив тут під шестигранник. Будуть по краях надіватися в такі секції з мотоблочної фрези. Ось так, з цього краю, і тако буде з цього краю одягатися, ну, потім все виставиться. От, тут труба 45-та по наружі, там в дюймах я їх не розбираюся, вже тут мітки стоять, де будуть ножі, тут треба посунути ось. Це сюди, а це ось сюди. О, тут буде точками прихвачуватися із двох сторін, типа електрозакльопки, щоб це все не прокручувалось. Плюс у краю це наче як на шестиграннику буде триматися, але ще також тут проварю і легенько полуавтоматом, щоб не перегріти вал, щоб не обривало. Ну, типу одну грань проварив тут, а другу там, і так по черзі проварю. Сюди будуть на трубу надіватися ось такі пластини. Я поробив. От, 9 штук зробив. Продовження по фрезі. Ось сверлю зараз пластини під ножі. Ось під трубу 45 мм. От, коронкою висверлюю. Отвори такі є. Вже тут був схімічив, мені ж сказали, що потрібно низькі оберти, щоб були, щоб сверлити. Вже, а в станку мене тут немає змоги регулювати. Тут то великий шків стоїть. От. Бо це є. Максимально зменшити оберти. Але, ну, зробив ось, щоб дрелькою можна було регулювати. Типа, от, кнопкою. Але якесь чересчур помалу вже воно виходить. То, в принципі, попробував так. Поливаю водичкою зразу. То нормально. Нормально. Ось два отвори на 30 робив підвал. І ось вже два на цього зробив на під 45. Метал 5 мм. От, а тут навіть ось восьмірку висверлював. Ось такою коронкою. Щось вони там не дуже дорогі. Оця на 45 десь 200 з копійками. 227 гривень. А ця щось 179, по-моєму, була. То мені сподобалося. Ось тут вже коробка робиться. Ось буде тут вхід, привід іти. Вал на 30, з двох сторін почіпники. Знизу буде ставитися тут сальник. Даже два буде сальника. Ось така в мене є із мотоблочної косілки. Я знайшов такого флянця. Тут якраз буде два сальника, 30 на 40 ставитися. Купив 4 штуки запасних, щоб були. Все-таки вирішив зробити герметично, щоб заливалось масло. Щоб це постійно в маслі купався. Тут 4, буде 13 пар ножів, 26 ножів. Але на крайніх буду одягати по 4 ножа. Кругом буде по 2, і тут також 4 в краю. Буде типа два в сторону, дивіться, як то кажуть, до бортової, і два сюди. От, це так хочу зробити. А там буде видно. Ножі вже також докупив. Тут мене, я вам говорив, є 14 своїх. І ще 16 я докупив, вже, правда, іншої форми. Такі я знайшов, саме дешевше, 140 гривень один ніж. Бачив, БУшні є там по 50, по 60 гривень на Оеліксі. Ну, щось не захотів я з тими Оеліксами зв'язуватися. Вирішив купити ось такі нові.
Ці чуть дешевше. Це йде 140 гривень один, а це щось я брав 160 за пару. Вони типу ліві і праві пари продаються. Ну, наче таких якість нічого. Бо це там, як сказали, мені кований рахується. Ніж через то так дорого. Дуже тяжко знайти іменно такого промого, то довелось з таким скосом брати. Так, це кардан підготовлений, вже у мене йде. Ну, ще він там не проварений. Це кусок увазовського кардана. Буде крутити від редуктора до, як то кажуть, бортової. Ось зроблена така вже бортова. Це тут зачищав краску, до трохи попало. Тут два підчіпника, буде вставлятися вал. З цієї сторони буде кардан, флянчик. Тут буде зірочка. Так, тут у нас 206 підчіпник стоїть. Кращої якості внизу. І тут зроблений флянець. І стоїть два сальника. Все-таки вирішив, так як один буде цеп. Не знайшов я на 25-4 цепа, буде 19-05. Вирішив, що він купався в маслі. От, буде залити, ну, точніше, нігрол у мене є. Залю нігрол, залю так, щоб тільки покривався нижній підчіпник. Ну, скажімо, 1 літру, наприклад, залю. От, може, десь там не герметично його зробив, ну, все ж таки буде щось, да залишиться. Ну, наче проварював нормально, так продивлявся, там сальник. От, тут ось така кришка буде, тут вже підготовлена, тут посверлені отвори, от, кришка, і буде на шурупи ці, що профнастіл, кріпіти. Прикрутиться це все діло, вони з резиночкою, от, це все діло прикручу, і прокладка тут на герметику ще стане, от, ну, прикручу, потім відкручу, вийдую стружку і вже прикручу, і це є. І буде якось, буде так. Ну, щоб стружка там не попала. Ось, редуктор вирішив все-таки не розбирати, не мучитись його. Це, думаю, зараз тільки зацепи. Масло в ньому провіру і зроблю вихід. Виходить у нас на праву сторону. Зазвичай наліву роблять, буде в мене на праву сторону. Зараз одягаємо оці флянчики і це все діло буду проварювати. Лишній вал потім з однієї сторони зріжеться. Ось друга бортова, чи як його там назвати. Тут ось підчіпничок також вже зроблений. І також ось кришка підготовлена. Ну, ця герметична не буде, ну просто щоб пилюка не попадала туди в цей, як його, ну, щоб підчіпник там довше служив, як то кажуть. Ось так, що я ще хотів вам сказати. Оце вже зараз зроблю вал, і потім буде робитися це. Ага, щоб в случаї якогось ремонту, щоб цей вал знімався, буде зроблена оця. Бо не приводна сторона, ця приводна буде вварена наглухо, а ця буде на болтах на 16, плюс прихвачу сваркою. Так, щоб де у таких місцях, де можна було б легко зрізати. От, а так, щоб, ну, вал як витягти, виходить, це все буде наглухо. Щоб в случаї якогось ремонту, зрізав там, скажімо, пару точок сварки, відкрутив 4 болта, і цей вал нас вийде в сторону. Редуктор йде 0,75 на поніження, виходить. Є ото один до одного, там і це є. Якщо буде в мене кардан крутити звідси, то там буде крутитися 0,75. Тут один оберт, а там 0,75. І зірочки у мене будуть стояти з приводна 16, унизу на валу 18. Десь я порахував, коли дати на весь газ, приблизно вийде майже 300 обертів. Хай, скажімо, я буду фрезерувати там 1500 обертів,
буде десь в районі 200 обертів. Трошки забагато, ну побачу, можливо, я зверху на 14 поставлю зірочку. Знизу вже більше, як на 18, не влізе у мене. Я переміряв, ось на 18. Тут і так, йдеться ще чуть вирізати, щоб вона туди стала. Відно, більше, як на 18, ось зірочка тут не стає. От. А вверху можна меншу поставити. У мене є ще на 14, але просто що є на 16, якраз ось підвал чітко підходить по діаметру і шпонці. Ось так. Ну ось на такому етапі я зробив, я вже ці флянці поварив усі. Зробив один так, один 45 градусів. Так як на заводській, скажімо, фрезі мотоблочний було, одягнув вже, виходить буртові, розрахував так, ну чуть ще назад треба буде, щоб ніж сюди не доставав до її, так само ж і ту сторону, от зробив, тут зробив такий запісочник, ось труба, а тут на флянці з сальником, там така проточка, і вона плотненько находить. Щоб туди не наматувало нічого і щоб сальники довше служили. Вали потім позрізаю лишні. Коли вже зірочки поставлю, позрізаю, щоб кришки позакривалися. Так же само і тут буде зрізатися. Вже завтра пороблю ще пробки на злив і залив масла. Бо щось завтикав, як то кажуть, не зробив. І буду вже зварювати раму. Вже буде такий етап. Думаю, все-таки до сезону постараюся його доробити. Бо щось вона мене ця фреза підзамучила, щось здоров'я це підкачує. Ну, не можна ніяк його це діло доробити. Ще хотів показати і подякувати Андрію, підписнику. Прислав мені посилочку ось таку. Я вже її був, звісно, вскрив. Так подивився поверхово. От. Такі подаруночки прислав. Два таких тюбіка герметику. Ось. Щоб двигун якийсь складати. Потім герметик для гідравліки. Ось такий. Часом от не хватає такої речі. Так, що тут у нас ще фіксатор різьбовий високої міцності. Бо в мене є слабенький, а це ось буде ще й такий високої міцності. І походу також гідравлік, то щось не по-нашій написано. Напевно також герметик для гідравліки якийсь інший. Треба потрібно буде переводчиком подивитися. Рукавички такі. Ось от часом оце я скутера строю, от такі рукавички треба, тоненькі, хороші. Так, потім такі сварочні рукавиці. Бо вони зараз якраз також потрібні. Ага, і ще ось такі, чуть грубші. Це такі, що можна в мазуті також поратися. Так, ага, і окуляри. Бо вже цих окулярів болгарками попереводив. Уже їх у мене багато. До речі, сьогодні також оце був, купив такі дешеві нові. Взяв, бо вже в тих нічого не видно. Дуже дякую тобі, Андрій, за такі подарунки. Я постараюсь не підводити вас з новими відео. Трошки вже наче очухався. Будемо далі продовжувати по фрезі. Вже скоро поїдемо в поле. Будемо тестувати трактора із переробленим без ресор. Передком, хоча я вже їздив там і автомобіль витягувати, загруз був, от. То класно, понравилося. Їздив по дорозі, рульошка взагалі супер, дуже добре. Але ще в поле у нас не можна заїхати, я ж кажу, приморозки то рано беруть. Потрібно вже було б і пшеничку подворушити, вологу закрити, все. Ну, ще в поле не можна навіть ступити. Ну, у нас пісок і така рідка. Чоботи можна, як то кажуть, залишити на городі. Коментуйте, чи правильно це буде зроблена фреза, чи ні. Що, як. Постараюся на днях, уже як звару раму, покажу, що далі буде, як воно буде. Оцей редуктор
буде, виходить, вище ось на 10 сантиметрів, за того, щоб карданом з'єднати, виходить, редуктор із, ну, із бортової, як кажуть. Добре, всім дякую за увагу, до побачення, коментуйте.